Мультфільм «Жив-був пес» святкує свій ювілей. Легендарна казка про добродушного собаку вперше з'явилася на екранах 35 років тому. Відтоді це улюблена мультиплікаційна стрічка мільйонів глядачів. Особливого українського колориту картині надають пісні українською. Нашому журналісту Данілу Снісару вдалося відшукати виконавців фінальної композиції «Ой там на горі». І ось перший колектив наш. Нам зараз 57 років, з початку, як ми організувались. Пані Надія Микитівна – одна з перших вокалісток ансамблю «Древо». Розповідає, колектив започаткували з чоловіком Федором Олександровичем та друзями із села Крячківка, що на Полтавщині, у 1960 році. Що нам було по 22 роки, любили співати. Співали обов'язково в три голоси – жінки і чоловіки. За час існування гурту встигли об'їздити з концертами чи не всю Європу. Нещодавно повернулися з Польщі. Надія Микитівна каже, де б не виступала, завжди співає в одному вбранні. У цьому костюмі мама вінчалася, і я вам скажу, а ви ще подумаєте, у 1927 році. Щас спою. Для вокалістів гурту їхня пісня у мультику стала справжнім сюрпризом. Під час концерту у Москві 35 років тому ансамбль записав цілу збірку композицій на студії звукозапису «Мелодія». Чому режисер казки обрав саме цю пісню – не знають. Нині ж колектив постійно гастролює, поповнюючи свої лави молодими талантами. Де носий потавський спів? Ось, недалеко від Київ. Та залюбки виконують свій головний хіт. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Даніл Снісар, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».